День рятувальника. Професійне свято відзначають сьогодні бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій. У дворі Маріїнського палацу президент Зеленський нагородив героїв-рятувальників за мужність, за бездоганну службу і врятовані життя. Разом з тим, під офісом глави держави зібралося близько 30 діючих та колишніх працівників ДСНС на акцію протесту. Кажуть, служба в відомстві перетворюється на пекло. Через керівників-корупціонерів у них немає ані техніки, ані засобів безпеки. До слова, учасники акції прийшли на Банкову у спецодязі та касках, у яких вони виїжджають на пожежі. Вони приймають вітання в свою адресу. Дякують за приємні слова, але все ж вимагають кращих умов праці. В День рятувальника під Офісом президента пожежні з різних регіонів України влаштували мітинг. Хочуть покращення умов праці. Організатори кажуть, що незадоволені реформою ДСНС. Рятівникам підвищили зарплатню, на тому зміни і завершились. Бойовки видавалися, бойовий одяг гуманітарний. Пожежні машини, що зараз виготовляються нові, вкрай неякісні. З 5 пожежних машин 3 не доїжджають, вони ламаються в дорозі. Останні машини ремонтуються, опять-таки ламаються дуже швидко. На протест вийшли як колишні, так і працюючі у ДСНС-рятувальники. Деякі з них натягнули маски, тому що бояться, що керівництво побачить та звільнить їх з роботи, адже працюють бійці за контрактом. А він, за словами учасників акції, прописаний таким чином, що звільнити працівника можна дуже легко. А от якщо керівництво не виконує своїх зобов'язань, наприклад, не видає якісну форму, то щось вдіяти складно. А тих, хто намагався говорити про проблеми, як то кажуть, голос, просто звільняли. Організатори акції розповідають, що до влади звертались давно, ще з 2014 року. Адже писати безпосередньо керівництво, кажуть, немає сенсу. Втім, ніяких змін так і не дочекалися. Цього разу підготували випадки порушень їх прав за декілька років, що вмістилося у майже 400 сторінок тексту та написали звернення вже до чинного президента. Ми передаємо звернення президенту і очікуємо його відповідь. В цьому зверненні зібрана вся інформація, звернення саме на 14 сторінках, повністю описана ситуація. Мають надію, що цього разу їх почують і нададуть умови, при яких можна буде якісно виконувати свою роботу, рятувати життя людей і при цьому через погане спорядження та підготовку кадрів не ризикувати своїм більше, ніж це потрібно.